Пам'ятати про правила дорожнього руху та неухильно їх дотримуватися – це запорука безпеки на дорозі та збереження життя. У Білій церкві традиційно на ділянках поблизу пішохідних переходів завдяки співробітникам патрульної поліції міста з'являються пам'ятки пішоходу. Сьогодні інспектори батальйону патрульної поліції в місті Біла Церква проводять акцію «Відповідальний пішохід» для зменшення травматизму на дорогах міста. Наша мета – привернути увагу пішоходів до елементарних правил дорожнього руху під час переходу проїзної частини. Така акція у нашому місті проводиться не вперше, адже, як показує і досвід, і статистика, нагадувати пішоходам про те, що вони такі самі повноцінні учасники дорожнього руху, як і водії транспортних засобів, варто. Як показує статистика, за 2021 рік з 1 січня по 30 квітня поліцейські оформили 455 дорожньо-транспортних пригод. З них в 20 автоприходах був здійснений наїзд на пішоходів. Отож, пам'ятайте, перетинаючи проїзну частину, варто не забути зняти навушники, подивитися ліворуч та праворуч, обов'язково взяти дитину за руку чи припинити розмову телефоном. Це ж так елементарно просто, та, можливо, прийде день, і така нескладна дія зможе врятувати вам життя. Анна Ніколай, Станіслав Мелішенко. Новини. Телеканал «Крокус».